Знаєш, що мені нагадує звук цих механічних клавіатур? Це... Так, да? Прикольно, так? Да? Так? А можна ще такі, надо такі клавіші, такі на органі. Такі. Ти що, знімаєш? Так. Ну ти реально? Так. Виріште, хлопці, такого не було. Коротше, це клавіатура. Ладно, нормально. Це лінійка клавіатур GamePro. І вони зробили те, що вони повинні були зробити, мабуть, раніше. Це колаборація з Keychron. До речі, ці клавіатури збираються конкретно Keychron. Ці клавіатури механічні, з крутими свічами, про які ми поговоримо трохи пізніше. І я б вже казав би про належність цих клавіатур для до преміум-сегменту, які підходять і для геймерів, бо в них низька затримка, і ще є сканування там усіх кнопок одночасно. І для, наприклад, для друкачів, для тих, хто друкує багато, там для якихось письменників, просто для робочих професій, та і для повсякденного використання. Я не кажу вже там про підсвітлення, яке там декоративне, там з більшістю там цих ефектів і перемикацій. Ну просто, знаєте, щоб перемкнути там, до речі, там натиснули Function плюс Q, понатискали, а ще можна там натиснути ще комбінацію клавіш, усе це є у інструкції, можна перемкнути на макову клавіатуру, бо в них мультисумісність, і в них є багаторівневе підключення, тобто можна під'єднати через USB, через отакий донгл 2.4, через Bluetooth, і ще й акумулятор на 4000 мА, і працювати вона буде довго і нудно, і, чесно кажучи, це дуже-дуже прикольно і дійсно вражає, бо якість дійсно прикольна. Давайте так, зараз ми перейдемо, оцей Йорт, Рагнар і... Як у нас там? Дракар. А як правильніше? Ну давайте, напишіть мені, от Рагнар. Рагнар чи Рагнар? Те, що там компанія хоче, там, щоб їх там якось називали, як нам буде подобатись? Рагнар чи Рагнар? Для мене є таке, знаєте, Рагнарьок. Так? Хто дивився там? Тор Рагнарьок. Для мене Рагнар більш звучить. Не знаю. Йорт тут якось безальтернативно, а Дракар, Дракаріс. Так. Ну, не знаю, в мене такі асоціації. Коротше, пішли їх розпакуємо, поговоримо про технології, потестуємо і потім будемо робити висновки на каналі Технозон Україна. Поїхали. Опа! 3 клавіатурки. Ха-ха! Це GamePro, звісно, які вироблені, конкретно збираються на Keychron, як я вже казав. І це в нас Йорт, оцякий, бачите, Йорт, MK266BL, тут 3 форм-фактори фактично. В нас, по суті, це в нас 75% клавіатура, це в нас Рагнар чи Рагнар, не знаю, Рагнар, скоріш за все. Тут в нас МК285ВК, і це в нас скільки? 87% без клавіатурного модулю. Тобто в нас тут додається ось такий модуль керування з додатковими кнопками. І ось такий топовий Дракар, це в нас 96%. От усі ці 3 клавіатури ідеально підходять для роботи, навчання та геймінгу. А модель ось така MK305WH. І, до речі, відразу ми тут бачимо, знаєте, що це? Це в нас найкрутіша частина конструкції цих клавіатур – це Gasket Mount із 6 шарами шумопоглинання. Це означає, до речі, вони усі такі, бачите? Зараз ми до них доберемося. Це означає, що тут всередині клавіатури розташовано кілька прошарків з м'яких матеріалів, по суті, які гасять і звук, і вібрацію. Тут навіть написано, бачите, змащені, бачите, MDA, PBT, K-Cup. Змащені лінійні перемикачі, Keychron Super Red. Потім корпус, а потім пішло гаскети, пластина, гаскети, шумопоглинаюча піна, шар піни IXPE, IXPE, якщо правильніше, поліетиленова плівка, плата, шар латексу, акустична піна, поліетиленова плівка, батарея і корпус. Уявіть собі. А давайте їх відкривати. Так, одну відкрили. Зараз повернемось до неї. Зараз іншу. А тут вже 2 пломби, диви. Чим більше клавіатура, тим більше пломб. Так, і зараз 3. Давайте. О, все. Почнемо з самої малої версії. Тут у нас, бачите, розкладка з Quick Start гайдом.
Так, сама клавіатура. Дуже цікаво. О, екстрактор. І є зарядочка. Ну, зарядку відразу відкидаємо. Екстрактор. Все більш-менш стандартно для діставання кейкапів і, в принципі, самих свічів. Відкриваємо цю клавіатуру. Вау, яка вона прикольна. Так, далі. Ну, давайте цю відкриємо. GamePro пішли у якийсь преміальний сегмент. Дуже цікаво. Давайте відкриваємо ще одну. Ой, яка вона красива. Бачиш, що відразу регулювання гучності. Відразу. Дуже м'який друг. Звук, який звук? А ну, слухайте. Так, і останню відкриваємо. Оце в них усіх трьох різний звук. А тут, до речі, ще й знаєте що? Є ось додаткові кейкапи. Бачите? Ви можете її переобладнати під ігрову клавіатуру. Так, Enter. Бачите, тут кольори різні. Кейкапи мають профіль Cherry для клавіатур кольору Black і White, до речі. І мають MDA для клавіатур Blue. Ну, це в нас, до речі, Blue. І зроблені з PBT пластику, Double Shot, який не блищить, не стирається з часом, по суті. І це ось... А вони, слухай, вони звучать по-різному трохи. Так, слухай, ну, давайте порівняємо. А який вам подобається? З якої клавіатури? Мені оця це просто топ. Усередині у нас стоять змащені ось такі лінійні Keychron, Super Switch, Red Silent. Це топові свічі, дуже плавні, тихі. Вони спрацьовують, до речі, при силі 45 і відразу кажу, плюс-мінус 15 грамів. І саме цікаво, що вони мають хід на спрацювання 2 мм, а загальний хід 4 мм. І вони, до речі, хот-свопи. О, будь ласка, я їх дістав. Вони просто замінні, свопові, і можна, в принципі, їх замінювати на те, що вам подобається. Кейкапи ось такі, ось такі, в принципі, все добре. Так, давайте подивимося, що в них є позаду. Донгли, ніжки, гумові ось такі, можна без ніжок, є, бачите, тут 5 гумових ніжок. Є ось такі підйомнички, при тому дворівневі. Бачите, також з гумовими насадками. Працює як від Bluetooth, так і від 2,4 ГГц ресиверу, і навіть через оцей USB. Є навіть перемикання усіх трьох варіантів підключення. І саме прикольне, що всередині акумулятор на 4000 мА, який тримає кілька днів дуже активного користування навіть з підсвіткою. Регульоване RGB підсвітлювання з безліччю світових ефектів. Ну, ми зараз їх увімкнемо, щоб подивимося, як вони під'єднуються. При тому, що тут є підтримка NKRO. Знаєте, що таке NKRO? Знаєте? Це означає, що клавіатури зчитують натискання всіх клавіш одночасно, без заліпання або втрати сигналу. А знаєте, що ми зараз зробимо? Ми їх під'єднаємо одну за одною і протестуємо повністю. У мене є всі тестери і на NKRO, і на затримку, і на перевіримо натискання усіх кнопок. І потім, звісно ж, зробимо висновки. Посилання на ці клавіатури в опису під цим відео. Що, підписуємось, натискаємо дзвоник. Пішли тестувати їх на комп'ютер. Почнемо з моєї улюбленої. Я вам поясню, в мене улюблена – це середня клавіатура. І давайте відразу ми протестуємо з вами NKRO, бо вони ж заявляли про NKRO. От спробую натиснути максимальну кількість кнопок. Як це зробити? Давайте смартфоном зажму. Лисичка, ти мені допоможеш? 38, 39, 41, 40.
3, 2, ще щось натисне, 46, 49, 50, 50, все, більш не вистачає лапок, так? В копілот Chatnos. Коротше, так, дійсно підтверджують, ці клавіатури підтримують НКРО, тобто підтримують більш ніж 5-6 кнопок на сканування. Через Function можемо регулювати інтенсивність підсвітлення. Є, звісно, у налаштуваннях, може не у налаштуваннях, а у інструкції, як змінюється тут і підсвітка, і все інше, але нас це не дуже цікавить. Нас цікавлять можливості цієї клавіатури. Давайте я вам покажу, які кнопки воно покриває саме середня клавіатура. Стояти. О! Ось, будь ласка, що покриває середня клавіатура. Давайте F11, F12. Все. Давайте під'єднаємо маленьку клавіатуру. Маленька, чесно вам скажу, така гарнюнька, зовсім прикольна. О, під'єднали. Маленька в нас покриває, давайте я вам зараз покажу все. О, ось такі кнопки. Тобто ви перед собою бачите, що вона може покрити. Все, більш нічого вона не покриває. Key Rollover тест. Це тест НКРО перевірка. Спробуємо затиснути смартфоном. А ну давайте 20, 27, 31. В мене... Ой, ні. В мене пальців не вистачає. Ні, починаємо. Но, давайте так, НКРО все добре. Тобто в нас немає тут такого, що там, як на мембрані. Щоб ви зрозуміли, в мене на мембрані 6. Все. Щоб я, 5, все. 6 вже не сканує. Тому пограти на цих клавіатурах це саме те. Саме велика, начебто прикольна, але мені подобається більш середня. Просто я не дуже люблю використовувати клавіатуру саме, коли працював з таблицями, то це було доцільно. А зараз, так, вмикаємо 2.4. Давайте Key Rollover тест. Ну, також усі ці кнопки, вона більша, і я покриваю, воно починає перемикати. 30. Ні, не перемикає. Але також вона проходить тест на НКРО, тобто вона більш ніж 5-6 кнопок точно, то 100%, 35-36. Давайте подивимось, що в нас по тому, що вона покриває. А оця вже покриває і цифрову клавіатуру. Так, що в нас тут ще може зайти сюди? Це Escape. Тут немає пейджа. Ні. Усі регулюють гучність, усі регулюють яскравість, усі регулюють яскравість самого підсвітлення. Звісно, його також можна змінювати. Давайте підемо, зробимо висновки. Ну що, побачили? Чи можу рекомендувати їх? Звісно, можу. Звісно, можу. Нормальні клавіатури за нормальну ціну, нормальної, класної якості і, чесно кажучи, мені дуже вони сподобались. Не кожен день я собі купую механічну клавіатуру, і їх універсальність – це за те, що я можу їх рекомендувати. Знаєте, отак скажу. Захотіли собі, поміняли свічі, захотіли собі, змінили кейкапи, бо мені трохи не вистачає, наприклад, тих полупрозорих, бо мені подобається, коли освітлення йде там, через саму клавішу, через саму кнопку. Тут трохи по-іншому зроблено, але це все можна заміняти, кастомізувати і робити, що заманеться. А я їх рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.